На хвилі успіху 23-річний дніпрянин Данило Фільченко вперше в історії України завоював медаль дорослого чемпіонату світу з воднолижного спорту. На змаганнях у Сполучених Штатах Америки наш спортсмен піднявся на бронзову сходинку п'єдесталу в багатоборстві. Про спортивний шлях Данили до світової медалі – далі в сюжеті. Філігранний каскад піруетів і запаморочливих стрибків. На цьому відео 23-річний дніпровський воднолижник Данило Фільченко, наче еквілібрист на хвилях. Так дніпрянин увійшов до історії. Вперше серед українців виборов бронзову медаль дорослого чемпіонату світу з воднолижного спорту. Є чим пишатися, каже спортсмен. Звісно ж, рад і доволений цьому результату, але, як і всі спортсмени, всегда хочется больше и лучше. Конечно же, стремлюсь к золоту. На світовому форумі у Сполучених Штатах Америки Данило став третім у багатоборстві, поступившись лише фаворитам змагань – представникам Великобританії і Канади. Це вагомий успіх, стверджує тренер спортсмена Юрій Єремєєв. Оцінити можу дуже високо, тому що він дуже багато труда в це вложив, дуже багато сил. Очень упорно тренировался и занял очень высокое место. И я считаю, что на этом этапе, на котором мы находимся с ним в развитии, на этапе развития водных лыж в Украине, это очень высокое место. Данило – не новичок у воднолижному спорті. Зірковий спортсмен із Дніпра вже зібрав колекцію нагород на юніорському і молодіжному рівні. А ще наш земляк – володар світового рекорду у стрибках із трампліну. У своїй найкращій спробі він полетів на 69 метрів і 30 сантиметрів. Спортсмен зізнається, просто кайфує від польоту. Вначале ти прыгаєш з трампліна 10 метрів, 20, 30, 40, 50. І от цей прыжок, коли ти вже починаєш прыгати під 50, ти вже починаєш відчувати чувство польоту. Я, коли прыгнув 69,3, почував, що я лечу. Я думав, що я взагалі як самоліт. Данило Фільченко – вроджений багатоборець з воднолижного спорту. Так пояснює тренер результати свого підопічного. Потенціал огромний. Потенциал только вперед, вперед и вперед. Это далеко не предел для него. По своим физическим данным, он реально очень хороший фигурист, так как он начинал с базы гимнастики. И он очень хороший трамплинист, потому что, опять же, гимнастика, и он не высокого роста, у него не длинные конечности, ему очень удобно прыгать. Наразі спортсмен і наставник готуються до відкритого чемпіонату Європи з воднолижного спорту. Цей європейський форум планують провести влітку у Дніпрі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».